Через різке зниження температур повітря сьогодні у Тернополі розпочався опалювальний сезон. Напередодні усі міські котельні були відремонтовані та пройшли відповідні випробування на ймовірну аварійність. Ремонтували та тестували влітку і теплові мережі. У зв'язку з пониженням середньодобової температури зовнішнього повітря від 9 жовтня 2015 року в місті Тернополі починається опалювальний сезон. Дивлячись на те, що вчора ще в це складно було повірити, сьогодні вже віра в це буде більше зміцнюватися, особливо до ночі, тому що вночі вже буде біля 0 градусів. На нашу територію заходить арктичний циклон. Відповідно, це призводить до різкого пониження температури. Якщо вчора було 18-20 градусів, то сьогодні в середу вже порядка 8-10 градусів. Вночі може бути близько нуля. І в нас є прогноз середньодобової температури повітря на 7-11 жовтня території міста Тернополя і області. Відповідно, середньодобова температура завтра буде складати 6,5 градусів тепла. Післязавтра 6,5, 10 числа 3,5, 11 3,5. Тобто, якщо в нас нормативна вимога, якщо більше 3 діб підряд середньодобова температура 8 градусів Цельсія або нижче, ми повинні розпочати опалювальний сезон. Нагадуємо, що платитимуть тернополяни за 1 кубічний метр тепла 17 гривень 88 копійок. Для прикладу, власникам квартири у 50 квадратних метрів за опалення доведеться викладати 730 гривень щомісяця. З такими тарифами очевидно, що усі зацікавлені у максимальній економії. Тож цікавимось, чи виключатимуть систему опалення, якщо на дворі ще потепліє. Іноді буває так, що холодно-холодно, потім 2-3 дні теплих, і всі починають кричати, давайте припинимо. Якщо навіть буде декілька теплих днів, це не буде підстава припинити опалювальний сезон. Якщо ми будемо бачити прогноз, що в нас вийшло на 20 градусів денної температури, там 10-12 нічної плюс, ну звісно, що ми опалювальний сезон припинимо. Ми будемо виходити з об'єктивної картини, реально актуальної, і з тих прогнозів, які нам дає гідрометцентр. Аби запустити систему опалення, впродовж вихідних працюватимуть всі ремонтні служби. Якщо ж тепло до вас не надійшло, телефонуйте на гарячу лінію 1580 чи в обслуговуючі підприємства. В управлінні житлово-комунального господарства наголошують, що тепер саме останні відповідають за недоліки в роботі опалення. Багато роботи буде в тому, що система завоздушена, так звано. Є повітряні пробки, які треба розвоздушувати. Систему треба буде, так, це є, скажімо так, перших пару днів це буде тотальна робота, це круглодобова робота, можна сказати, тому що будуть заявки, будуть виклики, будуть все. Там, де нагріти, там, де завоздушено. Ну, це буде залежно від того, як буде поданий теплоносій і як буде сама система теплопостачання котельні працювати. В п'ятницю, тобто від 9 жовтня, з самого ранку починаємо подавати теплоносій. 3 доби йдуть на технологічний пуск. Відповідно, ніхто не говорить про те, що відразу з п'ятниці будуть гарячі батареї. Нарахування починається після того, як ці 3 доби відбуваються, тоді вже починається нарахування за надання послуг. 3 доби віддається для технологічного запуску. Досить часто в внутрібудинкових мережах відбувається завоздушення, потрібно доступ до верхніх квартир для того, щоб спустити повітря. Теж різні ситуації, різні мешканці, є адекватні, є неадекватні. Деякі не пускають свої квартири майстрів і так далі. Відбуваються конфлікти. Тому те, що далі буде субота-неділя, це теж позитивно. Звертаємося до всіх мешканців міста, якщо до вас приходять працівники ЖЕКу, працівники теплокомуненерго, просять доступ до ваших батарей для того, щоб розвоздушити систему, то прохання максимально сприяти.